вашій увазі блузу вишиву. На майдані Чорного острова «Просто неба» – модне дефіле. Жителі сіл громади дістали з бабусиних скринь та музейних фондів старовинний подільський одяг і демонструють його на святі прапора. Валерія Томашевська з Катеринівки дефілює в святковій полотняній вишитій сорочці. Дівчина каже, сорочці більше півстоліття, і для неї вона особлива. Вона є старовина, носила моя прабабуся, тому і мені вже перейшло. За її словами, вишитий одяг має бути в гардеробі сучасних українців. Ми живемо в Україні, тому потрібно ходити в вишитих сорочках. Жителька Мартинівки Світлана Матвійчук приїхала на свято сучасній вишитій сукні. Етнопоказ, каже, її зацікавив. Гарна українська культура, українські люди в своїй національній одежі. Мені подобається. Хочеться подивитися і колишній, і теперішній. У мене п'ятеро дітей, і вони мають вишиванки. Селищний голова Михайло Дзійсь на святі теж у вишиванці. Каже, має 4 вишиті сорочки і одягає їх на державні чи релігійні свята. Це генотип нашої нації. Кожне свято я вдягаю, тому що мені комфортно, мені приємно. У сквері біля головного майдану селища працівники сільських будинків культури та етноцентрів влаштували виставку старожитностей, у тому числі старовинного одягу, рушників, серветок. Начальник Чорноострівського відділу культури Анатолій Білюванцев каже, етнопоказ організували, щоб дати експонатам, які лежать у музеях, друге життя та популяризувати національний український костюм. Хочемо показати ту красу старовинну українського костюму і сказати, що наша нація не тільки 30 років незалежності, а Україна, вона була завжди. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.